У Староховичівської громади хочуть відсудити 18,5 гектарів землі, які в рамках закону відійшли громаді після об'єднання. Відтак, за словами сільського голови Ростислава Шиманського, ділянка сільгосппризначення несподівано у суді стала лісовими угіддями. Спочатку державну землю віддали громаді, а тепер хочуть забрати назад. У Волинському господарському суді прокуратура в інтересах держави намагається відсудити земельну ділянку, яка розташована на території Сереховичівської сільської ради Ковальського району. Ділянка дуже приваблива, її площа становить 18,5 гектарів землі. Знаходиться якраз понад дорогою. Ця ділянка увійшла до громади, коли державні землі, що знаходяться за межами населених пунктів, передавали в ОТГ. І ось, як тільки земля стала комунальною, тепер її знову відбирають у державну власність. Аргумент такий – ці землі нібито належать до лісових угідь. Хоча ще вчора, як стверджує голова громади Ростислав Шиманський, ділянка мала статус сінокосу, тобто сільськогосподарських угідь. Земельна ділянка знаходилася за межами населеного пункту. Це землі запасу Сереховичівської сільської ради, категорія земель сінокіс, тобто сільськогосподарські угіддя. Отримали ми її відповідно до наказу Кабінету міністрів і Держгеокадастру про передачу земель із державних у комунальну власність. Відповідним чином вона була зареєстрована і прийнята до комунальної власності сільської ради. Ніколи вона в складі лісових земель не перебувала. Чому її забирають? Я не можу на це відповісти. І мені мотивують тим, що розроблені матеріали лісокористування, де ця земельна ділянка якимось чином опинилася в складі лісових земель. Ось так несподівано змінився статус сінокосу, стверджує керівник громади. Окрім того, посадовець зазначив, що це не єдиний випадок, коли землі лісокористування накладаються на сільськогосподарські угіддя. Він припускає, що під таким знаком питання можуть опинитися ще майже 700 гектарів на території громади. Щоправда, якщо таке станеться, це буде прецедент. Адже серед цієї землі є людські паї. Сільськогосподарські землі на 695 гектарів забирають в нас право людей місцевих розпоряджатися своїми землями. І якщо почнуть відбирати в людей їхню законну землю, тоді нас порушуються і схеми паювання, і все. Нагадаємо, процес передачі землі у межі громади триває ще й досі. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.